Як побороти постковідний синдром та головна подія дня, я б навіть сказала, останнього року? Вже наступного місяця чиновники обіцяють розпочати щеплення від ковіду в області. Втім, як це часто буває, безкоштовну вакцину отримують не всі. Про це не тільки розкажу сьогодні. З вами Марія Староста. Вітаю! Перші дози вакцини від коронавірусу Кіровоградщина отримає вже на початку лютого. Спочатку вакцинуватимуть тих жителів, що входять до груп ризику. Це медики, працівники соціальних та силових структур, а також літні люди. Їх в області близько 15 тисяч. Майже половина з них уже погодились на щеплення. До кінця року в області має вакцинуватися половина населення, не рахуючи дітей до 16 років. Їх вакцинувати не будуть, адже вони хворобу переносять легше, зазначили в Департаменті охорони здоров'я області. Не потрібно зараз звертатися всім до сімейних лікарів і створювати штучний ажіотаж, пов'язаний, те, що ви говорите, з бажаючими прищепитися. Це буде планова процедура, програмна процедура, як ми говоримо. І, відповідно, групи ризику активно відбираються. Потім для всіх бажаючих окремо буде оголошення і просто треба звернутися до свого сімейного лікаря. Постковідний синдром – так називають в медицині ускладнення після коронавірусної інфекції. На недуг страждають понад 10% пацієнтів. Про новий діагноз та як із ним боротися, дізнавалася Анна Гончаренко. На COVID-19 кропивничанка Анна Ремізова перехворіла ще 2 місяці тому. Інфекцію перенесла легко, а от наслідки дають про себе знати й досі. Через кілька днів після відновлення смаків та запахів вони знову зникали на деякий час. Дівчина й досі не може довго гуляти на свіжому повітрі. Уже після 2 тижнів болезні почався такий період, що я виходила на свіжий воздух, буквально 2 глотки, і все, почалося печення. І боль в носоглотці і в горлі. Не можу довго стояти там більше получаса на свіжому повітрі. Кашель около місяця і немного дало мені навіть на сустави, чесно говоря. Тобто почалась в пальцях така якби викручуюча боль, чого раніше теж не було. Аби підтримати організм, кропивничанка почала пити вітаміни. Сейчас он продолжает только витаминками поддерживать свое состояние. Чисто витамин С, Д и всякие Б-шечки. На этом, наверное, все. Просто пытаюсь как можно меньше, как и раньше, контактировать с людьми, но теперь еще больше, наверное, держать эту дистанцию. Універсальної пігулки від постковідного синдрому немає. Не рятує й прийом вітамінів, каже лікар. Натомість надмірне вживання мікроелементів може негативно впливати на організм. Чітких доказів того, що вітаміни допомагають позбутися після коронавірусного синдрому, немає. Є люди, які стверджують, що допомагає вітамін С, допомагає вітамін Д. Але конкретної відповіді від науковців про те, що ці вітаміни будуть допомагати, на жаль, немає. Апатичний стан, тривалий кашель, тривожність та невисока температура. Із такими скаргами до лікарів часто звертаються пацієнти, які уже перехворіли на коронавірус. Наслідки хвороби можуть впливати і на серцево-судинну та нервову системи. Відтак, важливо вчасно виключити патологію, каже сімейний лікар Дмитро Корольков. Якщо у людини є, наприклад, скарги з боку серцево-судинної системи, то потрібно виключити ураження серця. Не треба їх якось нівелювати чи казати, все у вас там все добре, все пройде. Краще цю людину обстежити. Якщо ці скарги тривають більше 3 тижнів, або вони досить виражені, то така людина потребує хоча б елементарного обстеження. Аби нормалізувати самопочуття, варто більше гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом та правильно харчуватися. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Під загрозою закриття опинився Маловисківський районний будинок культури з найбільшою сценою в області. Заклад планують ліквідувати. Процес уже розпочався. Рішення прийняли в Маловисківській райдержадміністрації ще торік. Брати на баланс установу з працівниками територіальна громада не хоче. Яка доля чекає на заклад культури – дивіться у сюжеті. Ми вимагаємо, щоб нас почули. Знищення культури – знищення нації. З такими гаслами 14 працівників Маловисківського районного будинку культури вийшли на акцію протесту до міської ради.
не розумію, чому у місті, де єдиний будинок культури на 890 місць з населенням більше 10 тисяч, чому він на сьогоднішній день не потрібен, ця установа не потрібна громаді. Питання культури має бути пріоритетним, тому що це обличчя будь-якої громади, обличчя нації, про це говорять сьогодні в нашій Лондоні. Працівники вимагають від депутатів винести на розгляд сесії питання щодо передачі закладу на баланс громади. Ми прийшли сюди, щоб сказати, що ми для народу працюємо і що ми завжди будемо з народом. І те, що на сьогоднішній день порушується закон про культуру, ну і всі знають це, але немає політичної волі, немає в депутатів здорового глузду, щоб винести це питання на сесію міської ради і щоб у нашій громаді, в нашому місті жили колективи народні. Наразі заклад має близько 200 тисяч гривень заборгованості по зарплатні та комунальним послугам. Взяли на баланс районну бібліотеку і районний музей. Нас залишили без відповідей. І залишили на сьогоднішній день у нас виникає взагалі проблема фінансування. Ніхто нас не фінансує, у нас є заборгованість по заробітній платі, заборгованість по енергоносіям. Голова територіальної громади Юрій Гульдас каже, ще один будинок культури в громаді їм не потрібен. Втім, об'єкт на баланс взяти готові, але без працівників. У нас є відділ культури, у нас структурні підрозділи, затверджені сесії, під них фінансування передбачено. А це з неба впало. Воно не є нашим, розумієте? Вони зареєстровані, будинок культури, який надавав районний будинок культури, надавав послуги району всьому, а не місту Малевиськ. У нас є свій відділ культури, який надавав нашим громадянам послуги. Якщо питання не вирішать, працівники районного будинку культури будуть відстоювати свої права в суді. Варіант нової роботи не розглядають, кажуть, готові боротися до останнього. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 82 людей застала негода у дорозі минулої доби. Про це розповіли надзвичайники області. Через ожеледицю на дорогах застрягли 64 автомобілі, найбільше – вантажних. В одному з них був кисень для медустанов Кропивницького. У сніговому полоні також опинились 3 мікроавтобуси та 16 легкових автомобілів. За інформацією надзвичайників, наразі затори на дорогах області відсутні, а проїзд забезпечений до всіх населених пунктів. Найбільше разів до буксирування залучались бійці Новогородського, Добровеличківського, Гайворонського, Новоукраїнського, Благовіщенського районів та міста Кропивницький. Розчищати дороги обласного центру від снігу в день комунальники не можуть через жвавий рух транспорту та припарковані автомобілі на узбіччях. Відтак роблять це вночі. Протягом доби на усунення наслідків негоди виїхало 17 одиниць техніки. Комунальники використали 470 тонн посипного матеріалу. Прибирати своєчасно снігову кашу заважали припарковані на узбіччях автівки, особливо на вулицях Кропивницького та Академіка Корольова, зазначили у комунальному підприємстві. В останню чергу розчищали дороги на Старій Балашівці та селищі Новому. Ми бачили і в Фейсбуці незадоволені містян тим, що ми не розчищаємо вулиці в день. Скажу так, що в день це робити неможливо, тому що дві машини, навіть, які йдуть, вони не можуть розчистити дорогу, тому що їм заважає транспорт, який як рухається, так і стоїть на узбіччі. Тому в день ми осипаємося противозалежною сумішю, не даємо статися наледням, а в той же час так звана каша, вона не дає можливості замерзнути, а вночі її прибираємо. Платню за стоянку на центральному ринку в Олександрії більше не братимуть. Відповідне рішення прийняли члени виконкому Олександрійської міськради. Вони скасували дію документу, який півроку тому ухвалив попередній склад виконавчого комітету. Плату за паркування з використанням паркоматів в Олександрії почали брати з червня 2020 року. Таким чином хотіли впорядкувати рух транспорту навколо найбільшого торговельного об'єкта в місті. Тоді комунальному підприємству Олександрійський центральний ринок надали операторські функції зі збору коштів за паркування. Проте, за словами новопризначеного директора ринку, позитивних змін так і не відбулося, тож рішення скасували. Воно вступає в дію з 1 лютого.
ця парковка, вона була встановлена, ну, послуги паркування, лише з метою збору коштів, але ніяк на впорядкування самого дорожнього руху воно не впливало. Тобто такий, скажімо, безлад в паркуванні, як був, він такий і залишився. За нашою ініціативою до міської ради буде подано проєкт, ну, як нашого бачення, як наших, скажімо, прилеглих проїзних територій, буде подано проєкт, як ми бачимо дане влаштування парковки. Чотирикімнатну квартиру хочуть придбати родині Валіхновських із Кропивницького. Питання покупки житла подружжю, у яких торік народились четверо дівчаток, ініціював міський голова Андрій Райкович. Депутатська комісія з питань бюджету його підтримала. На це планують виділити 1 мільйон гривень. Нагадаю, торік Валіхновським очільник міста вручив сертифікат на 500 000 гривень. Як відомо, батько четверні – рятувальник, тож кошти направили на ремонт квартири у будинку, який споруджує обласне управління служби надзвичайних ситуацій для своїх працівників. Втім, за цей час на будівництві освоїли менше як половину отриманого, а залишок в кінці року повернули місту. Чи отримає така родина квартиру, наразі залежить від рішення депутатів. Народження четверні, а потім і питання, і житлом сколихнуло всю країну. Про це свідчать мільйони переглядів і тисячі репостів наших сюжетів про них. Як і всі ті, хто продовжує їх коментувати, бажаю родині оселитись у власній квартирі якнайшвидше. Домашнього тепла і вам, наші глядачі, бо ж поки погода нас не радує. До зустрічі на телеканалі «Вітер».Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. 29 січня очікуємо хмарну погоду, вночі помірний, вдень невеликий сніг. На дорогах ожеледиться. Вітер західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, вночі 1-6 градусів нижче нуля. У Кропивницькому температура повітря вдень коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі 3-5 градусів морозу. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. Надалі похолодання посилиться до помірного. І нагадую, що ситуація на дорогах місцями ускладнена через значні опади. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».